Замість будильника – звуки потужних вибухів. Так напередодні почався ранок у жителів тимчасово окупованого Севастополя. Тамтешній гауляйтер Михайло Развожаєв одразу повідомив у соцмережах, що кораблі Чорноморського флоту відбивають атаку безпілотників в акваторії Севастопольської бухти. Робота ППО нібито тривала з 4 по 5 ранку. Чорні стовпи густого диму виднілися в районі однієї з бухт. У місцевих пабліках почали заспокоювати севастопольців, мовляв, тривають навчання. Пізніше навіть ось такий ролик опублікували. Разом з тим у мережі лунали й інші повідомлення. Внаслідок вибухів начебто пошкоджені щонайменше три російські кораблі-носії ракет типу «Калібр», зокрема й фрегат «Адмірал Макаров». Утім, ця інформація наразі не має жодного підтвердження. Ширяться ось такі кадри, нібито зафільмовані минулого ранку поблизу Севастополя. На відео зображене охоплене вогнем судно. Далі – справжній блокбастер. Імовірно, це зйомка з камери водяного безпілотника, що йде на великій швидкості прямо на корабель у відкритому морі. Вертольот відкриває вогонь, апарат змінює курс. Коли наближається до невеликого човна, запис обривається. Завершується відеоряд вибухом у морі. Це він поймав, що для кого-то? Це, походу, підводний дрон був. Да ладно? Да. А ти, типу, далі атака? Це ударна волна. Так званий губернатор Севастополя нарікає, такої атаки не бачив ніколи. 9 дронів і 7 автономних морських безпілотних апаратів були начебто помічені біля берегів міста. З міркувань безпеки влада перекрила рейд у бухті. Майже цілий день у місті не курсували пасажирські пароми і катери. Навіть на суші заблокували рух вулицями до причалів. А ще вирішили припинити загальнодоступні прямі трансляції з камер спостереження по місту, щоб зберегти у таємниці розташування Севастопольської ППО. У цей час у Москві вже шукали винних. У Міноборони РФ озвучили свою версію подій у Чорноморських водах. Київським режимом проведена терористична атака на кораблі Чорноморського флоту і громадянські суда, знаходившиеся на внутрішньому і внутрішньому рейдах пункту базування Севастополь. Незначительне повреждення отримали морський тральщик Іван Голубець, а також бонно-сітєвое заграждення в бухті Южної. Назвали у Москві іще одного причетного. Виявляється, що готувати напад українцям допомагали британські спеціалісти, які перебувають на Миколаївщині. Ці ж ефемерні британські фахівці, за словами Конашенкова, не так давно підірвали газогони «Північний потік-1» і «2». І цю тему Росія, мовляв, планує винести на обговорення Радбезу ООН. У Великій Британії вже відреагували на ці закиди. Щоб відволікти увагу від власних провальних дій під час незаконного вторгнення в Україну, російське міністерство оборони вдається до поширення хибних заяв епічних масштабів. Ця вигадана історія більше говорить про суперечки, які точаться в російському уряді, ніж про Захід. На мить Севастопольської бавовни у Чорному морі перебували 9 кораблів ворожого флоту, зокрема надводні та підводні ракетоносії. Україна офіційно не підтверджує їхні ураження, також спростовує свою причетність до подій у Криму. На думку керівниці прес-центру оперативного командування «Південь», причиною вибухів могли стати невдалі запуски окупантами ракет ППО. Утім, найімовірнішою є версія банальної провокації. Адже саме після ранкових подій у Севастополі Росія заявила про вихід із зернової угоди. Через дії українських збройних сил, якими керували британські фахівці, спрямовані, зокрема, проти російських суден, які забезпечують функціонування зазначеного гуманітарного коридору. Російська сторона не може гарантувати безпеку цивільних суховантажів, які беруть участь у Чорноморській ініціативі, і зупиняє її реалізацію з сьогоднішнього дня на невизначений термін. Утім, суботня провокація у Севастополі стала лише формальним приводом для ухвалення цього рішення. Насправді ж Росія почала свідомо загострювати продовольчу кризу ще у вересні, тоді, коли заблокувала рух суден з нашим продовольством. Від вересня і по сьогодні у зерновому коридорі накопичувалось вже 176 суден, які не можуть пройти за своїм маршрутом. Деякі зерновози очікують вже понад 3 тижні. Це абсолютно свідома блокада Росії. Це абсолютно прозорий намір Росії повернути загрозу масштабного голоду для Африки, для Азії.
Президент закликав міжнародну спільноту відреагувати. Зокрема, наголосив, що РФ треба виключити з Великої двадцятки, саміт якої запланований на Балі всередині листопада. Ключовий гість Заходу, президент США, вже прокоментував рішення РФ. Це просто обурює, це посилить голод, у них немає причин це робити. Але вони завжди шукають якесь обґрунтування, щоб сказати, що причина, через яку вони роблять щось надмірне, у тому, що Захід змусив їх це зробити. І це просто несенітниця. У тому, що вони роблять, немає нічого гідного. ООН домовилася про цю угоду і крапка. Водночас у вітчизняному МЗС закликали світ чинити тиск на Росію, щоб та повернулася до угоди. Ми попереджали про плани РФ зірвати Чорноморську зернову ініціативу. Тепер Москва під надуманим приводом блокує зерновий коридор, який забезпечує продовольчу безпеку мільйонів людей. Закликаємо всі держави вимагати від РФ припинити голодні ігри та повернутися до своїх зобов'язань. 22 липня Україна, Росія та Туреччина на переговорах у Стамбулі за посередництва ООН домовилися про розблокування експорту українського зерна. Київ та Москва не обмінювалися підписами на одному документі, адже угоди з Росією не варті й паперу. Україна підписала окремий договір із Туреччиною та ООН та несе зобов'язання перед ними. Дзеркальну угоду підписала і РФ. В Організації Об'єднаних Націй наголошують, що зернова угода є життєво важливою. Після скандальних та необґрунтованих заяв РФ, ООН продовжує діалог з Кремлем у спробі вплинути на їхнє рішення. Марина Біленька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».